Вечір добрий, на календарі вівторок, 12 травня, і служба інформації телеканалу «Миколаїв» підсумовує перший робочий день тижня поточного. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Коротко про головне. В Миколаїві вшанували пам'ять загиблих на Лазурні 40 12 травня 2014-го. Сьогодні відзначають Всесвітній день медичної сестри. Тому несемо відповідальність за життя і здоров'я людей. От, мабуть, найскладніше – це відповідальність і, відноситися до своєї роботи, чесно, порядочно. Дітей військовослужбовців 79-ї окремої аеромобільної бригади запросили на екскурсію до кінно-спортивної школи. 12 травня 2014 року, 12 година 50 хвилин. На Лазурні 40 в Миколаєві, в багатоповерхівці лунає вибух. Внаслідок трагедії загинуло 7 людей. Рік потому на місці, де стояв будинок, зустрілись родичі загиблих, колишні мешканці і представники влади. Внаслідок надзвичайної події, яка сталася 12 травня минулого року, у частині будинку було зруйновано 8, 9 і 10 поверхи. У під'їзді знищено внутрішні стіни на всіх поверхах, вистояв лише фасад. Основною версією трагедії, якої притримувались правоохоронці, вважали самогубство Юрія Алфімова, жителя 9-го поверху. Начебто чоловік закрився у квартирі, відправив знайомим інтернетом прощального листа та відкрив газові комфорки. Родичі, близькі, друзі загиблого, всі, хто його знали, говорять протилежне. Порядна людина, сім'янин, турботливий батько двох дітей, він не міг скоїти самогубство. Ми збиралися продавати нашу квартиру, їхню, покупати дом. І вже один дом посмотрели, це було 14 апреля. Ніхто мене не слышить. Не слышить, що було два взриви. Внучка моя утверждає, ніхто не хоче искати правду. Пошли по самому легкому пути, обвинили моего ребенка, который не делал этого. До вирішення проблем постраждалих від вибуху тоді долучились керівники підприємств регіону і представники бізнесу. На ліквідацію наслідків трагедії придбання 80 квартир для жителів двох під'їздів виділили понад 40 мільйонів гривень. Це вперше в Україні, коли в такі кратчайші строки державного бюджету були направлені средства. Как я еще раз повторю, что в мае месяце в городе Николаеве впервые за историю прошел выездное заседание Кабинета министров, на котором единогласно было принято решение о выделении 46 миллионов гривен. У жовтні 2014-го мешканцям двох зруйнованих під'їздів виділили нове житло у комплексі «Рів'єра». Проте і рік потому влада все ще в пошуку шляхів вирішення проблем нужденних. Що ж стосується окремих людей, які тут знімали житло і не мали законодавчої можливості, то ми зараз ищемо інші пути через спонсорську допомогу, для того, щоб не нарушати діюче законодавство і все одно оказати допомогу цим окремим людям. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
І офіційне повідомлення. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі повідомив, що на зустрічі з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним у них відбулася відверта дискусія. Таке повідомлення він написав на своїй сторінці у Твіттер. Цитую. Мав відверті дискусії з президентом Путіним, міністром закордонних справ Лавровим із ключових питань, включаючи переговори з Іраном, Сирію, Україну, пише він. При цьому Керрі також підкреслив важливість відкритості каналів зв'язку між США і Росією під час вирішення актуальних глобальних проблем. При цьому Керрі підкреслив, що важливість каналів є. І нагадаємо, сьогодні з візитом до Сочі прибув держсекретар Сполучених Штатів Америки Джон Керрі. Перед зустрічю з президентом Росії Володимиром Путіним він провів розмову із главою МЗС Росії Сергієм Лавровим. І до місцевих подій. Миколаївські волонтери вчергове відвідали зону АТО із гуманітарною допомогою. Крім матеріальної, привезли і моральну – святковий концерт. Людмила Семенюк вже півроку їздить до зони АТО як волонтер. Побувала не в одній гарячій точці. Коли сина мобілізували, й собі зрозуміла, вона має допомогти, чим може. Не можна сидіти вдома в таке час. Я горжусь своїм сином, що він у мене такий, що він не спрятався за мамочкину юбку, що смілий. Я його дуже люблю. Ніна, дружина Олександра, не бачилась з чоловіком більше ніж 6 місяців. 8 місяців він не був на ротації. Коли дізналась, що свекруха їде до частини, де служить чоловік, напросилася і сама. Не ожидала я тут побачити. Як ви взагалі вирішили приїхати так спонтанно? Я вже давно це хотіла зробити, але мене ніхто не брав з собою. А це я все-таки настояла, випросила. И поэтому, как бы, знаете, как жены декабристов, вот так и я, за мужем на край света. И беспокоюсь, и скучаю, и безумно-безумно хочу, чтобы он наконец-то приехал домой. Волонтери привезли до зони АТО концерт, приурочений 9 травня. Головна мета – розвеселити хлопців та вселити надію на краще. Адже їм необхідна розрядка, вони завжди перебувають у напрузі, завжди на готові. Сегодня эти ребята – олицетворение и продолжение победы нашей страны, нашего народа, и идей, и смысла борьбы и победы той, что мы получили 70 лет назад. Концерти відбулись в двох селищах Донеччини. Коли артистів запросили з концертною програмою до АТО, ніхто навіть і на хвилину не задумався про небезпеку. Співали про День перемоги, про віру, любов, про патріотизм, надію. Ми розуміємо, що їм тяжело тут, морально, складно фізично. І хотілося в цей день, в праздник, підтримати їх хоча б морально піснями, сказати приємні слова, щоб їм було легше. Нести свою службу сложную. Замечательный теплый прием, очень здорово, видно, что они уставшие, но глаза горят. Я дуже хочу спілкуватися частіше з військовими, і я б хотіла дуже часто сюди приїздити. Взагалі мені сподобалася прекрасна поїздка, мені дуже сподобалось приймання військових, і мені дуже сподобалась ця енергетика, і мені сподобалось те, що вони дійсно цього бажають, і це їм дуже потрібно. А якби вони знали, як це потрібно нам. Це свято в першу чергу перемоги, це заслуга наших хлопців, які зараз на передовій знаходяться. І ми повинні зробити все, що можемо. Ми своїм творчістю, талантом зробити свято, приблизити перемогу. Воїни АТО радо приймали гостей. Частували польовою кухнею, спілкувалися як з рідними. І не одразу змогли повірити у те, що на декілька годин можна забути свій страх. Забути про страшні події, що відбуваються в них на очах. Про біль та смуток. І трохи розважитись. Довго не хотіли відпускати, все питали, розповідали. Просили приїжджати ще. Самі розумієте, що ситуація зовсім тут не найкраща і умови теж не найкращі. Але час від часу потрібно робити таку невеличку розрядку, щоб люди могли відволіктися від цих проблем, які тут зустрічаються на кожному кроці.
Тому приїжджайте до хлопців на блокпост. Навіть добре слово завжди, воно підтримка, це дуже, дуже важливо, відіграє дуже важливу роль. Больше чего нам не хватает, это теплоты здесь. Не хватает домашнего, женских улыбок, разноцветной вашей одежды, ну, доброты, теплоты. Поэтому спасибо вам, что вы приехали и доставили нам такое удовольствие в этот праздник. Спасибо большое. Дуже дякую вам, що приїхали, що розвеселили, знайшли час, розважили нас. Дуже вам вдячні, що не забуваєте, підтримуєте нас. Надалі потрібні вам такі? Чим частіше, тим краще. Приїжджайте, будемо завжди раді вам. Хлопцям не так важливий одяг та продукти, як людська підтримка. Як знати про те, що вони потрібні своїй країні. Їм дуже не вистачає спілкування. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми ми запросили в прямий ефір телевізійних новин Миколаївщини, власне, героїню ось цього матеріалу. Це Ольга Миколаївна, волонтер. Вона прийшла до нашої студії. Ольга Миколаївна, добрий вечір. Добрий вечір. Давайте ми розкажемо нашим зрителям о том, як ви виїжджаєте, от, о созданні вот этих, если можно так говорить, о гид-бригад, как они создаются, кто соглашается ехать в зону АТО и морально поддерживать наших бойцов? Вы знаете, это 9 мая, это была немножко, ну, как бы уникальная ситуация, потому что эта агит-бригада, она создавалась экспромтом. Экспромтом по разговорам ребят. Потому что, вы знаете, как бы там ни было в нашей спокойной, размеренной, повседневной жизни, для нас праздники уже как бы, ну, это что-то такое проходящее. Это шашлыки, это гуляние, это такая легкая истома у людей. А ведь у ребят, которые сегодня на линии огня, на линии фронта, это для них, ну, крик души. Вы понимаете, они, кроме того, что несут своеобразные и лишения, и боли, и простуды, и заболевания. Каждую минуту, каждый час защищая нас с вами, для того, чтобы мы могли вот так размеренно позволять себе жить, они еще и лишены простого человеческого внимания, любви, заботы и того же праздника. И вот в разговорах в канун 9 мая все время вот от ребят исходил такой разговор, что День Победы, вот праздник, вот гуляние, ой, а нам опять чего ожидать? Вот. И у нас вот вызрела такая вот ситуация попробовать, найдутся ли у нас энтузиасты, найдутся ли у нас патриотические люди, способные поехать и, ну, лишить себя вот какого-то, может быть, здесь и легкого такого праздного, вот, поехать сделать ребятам праздник. Вы знаете, это было буквально вот 6 мая, я обзвонила своих знакомых, мы начали решать, если что, там вопросы там с транспортом, с поездкой, вот, и потом я сразу же вот подумала, кто вот у нас занимается культурой, и я обратилась к начальнику отдела культуры Димитрову Михаилу Федоровичу. Вы знаете, ну, насколько я к чиновникам отношусь немножко предвзято, положа руку на сердце, насколько этот человек удивил меня своей открытостью, своим умением решать вопросы сейчас и сию минуту, и вот изложив ему эту ситуацию, свое видение, что мы не имеем права потомков наших героев, которые принесли нам победу 70 лет назад, и сегодня внуки, правнуки наших героических дедов, они сегодня продолжают их дело. Они сегодня на передовых рубежах защищают свободу, независимость нашей страны, наше мирное небо, нашу счастливую землю. И прежде всего мы должны думать о них, об их, ну, нельзя сказать досуге, а вот душевном тепле. И когда мы это с Михаилом Федоровичем обсудили, он мне пообещал, что он подберет артистов, которые, ну, согласятся. Вы знаете, он не просто подобрал артистов, я честно вам говорю, что я не ожидала, что у нас в городе такие талантища. И на фоне этих талантища они открытые, они патриотические. Даже ребята, которые вот согласились ехать, рок-группа,
Они сказали, у нас должно было быть в Николаеве минимум 5 концертов на открытых площадках. Но когда нам позвонили и сказали, что вот нужно поехать и сделать праздник ребятам в АТО, они за секунду согласились. И когда вот мы за один день, мы 7 числа собрались, это все обсудили, репертуар, и 8 мы уже выехали, вы знаете, у меня было такое ощущение, что мы знаем друг друга 10 лет. И когда мы, ну, безусловно, были своего рода небольшие, ну, сложности, потому что много аппаратуры, дорога тяжелая. Но когда мы приехали и увидели ребят, их глаза, их улыбки, вы знаете, сейчас вот возникла одна красивая фраза, что если ты хочешь, чтобы твоя совесть не уснула, посмотри в глаза нашим бойцам. И вот это, вы знаете, ну, истина, потому что в этих глазах, в этих руках, в этих улыбках это столько доброты, это столько любви. Они нас не просто встречали, они жили нами. И тот концерт, и то общение, и, вы знаете, ну, словами передать нельзя. Это только нужно ощутить. Будете в дальнейшем продолжать заниматься такой работой? Это не то, что нужно продолжать. Это необходимо делать. И только вот буквально ну, один день, как мы приехали, мы уже, как говорится, этот вопрос даже предугадали, что может быть ближайшее, это если будет вот Троица. Это обязательно. Мы, скорее всего, создадим 2-3 бригады, это минимум. Но я хочу обратиться ко всем работникам искусства, культуры, нашим творческим людям, у кого есть желание поделиться своей любовью, своим талантом, своим теплом с нашими ребятами, которые настолько благодарные зрители, они настолько открыты и ждут вашего таланта и вашего тепла. Пожалуйста, обращайтесь, звоните. Мы обязательно сделаем, создадим и нашу, так сказать, выездную премьеру. Мы обязательно продолжим и это воплотим в жизнь, как само собой разумеющееся событие. Дякуємо. Це була Ольга Миколаївна Вербицька в нашій студії. Ми говорили про поїздку в зону АТО наших миколаївських артистів. Сьогодні народні депутати України підтримали у другому читанні в цілому президентський законопроект номер 2541 про правовий режим військового стану. За відповідне рішення проголосували 258 народних депутатів із 226 мінімально необхідних. Цей закон спрямовано на законодавче врегулювання правового режиму військового стану з урахуванням обставин, які виникли у зв'язку з зовнішньою агресією і проведенням антитерористичної операції на сході України. Дітей військових Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади, чиї батьки зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, запросили на екскурсію до кіноспортивної школи. Захід став можливим завдяки ініціативі військового керівництва частини та співробітників Південь-Південь-центру. На першу прогулянку завітали близько 30 дітлахів з батьками. Їм розповіли історію створення кіноспортивної бази, показали загони для тренувань і амуніцію наїзників. Після ознайомлення з правилами поводження із тваринами, дітям дозволили погладити коней і згодувати їм шматочки цукру. Можна спочатку поцілувати руку, а потім вона скусить. Просто вона лізе, просто вона бере язичком. Після нетривалої екскурсії найсміливіші дітлахи мали змогу під наглядом інструкторів прокотитися верхи. Потім помилить. Тобі не страшно було? Да. Страшно, ну, мені помогли потім. На кіноспортивній базі лише племенні коні української породи. Норовливих тварин вирощують у харківському питомнику, а тут майбутніх чемпіонів іподрому тренують. В украинской верховой породе, значит, обязательно, значит, имя лошади должно начинаться на букву первая, которая у мамы, вот буква F, и обязательно в имени, в любом месте имени должна быть первая буква папы, вот фламенко, видите? Имена стараемся выбирать такие вот, ну как корабль назовешь, так он и поплывет. У найближчому майбутньому екскурсію планують повторити і запросити на неї більше малечі. Підписали певні угоди з військовою частиною для того, щоб наші діти відпочивали і само собою. Мабуть, і буде таке, що з наших дітей військовослужбовців буде майбутнє, будуть говорити спортсмени.
Якщо серед дітей воїнів АТО будуть бажаючі відвідувати кіноспортивну школу, для них сформують окремі групи для безкоштовних занять. Наталія Якобсен, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Представники малого і середнього бізнесу з усіх міст і районів Миколаївщини увійшли до новоствореної ради підприємців при обласній державній адміністрації. Сьогодні члени цього дорадчого органу провели перше засідання разом із керівником області Вадимом Меріковим. Рада підприємців при облдержадміністрації діяла з 2011 року, але була неефективна, не представляла інтереси малого і середнього бізнесу та, зрештою, влітку 2013-го фактично припинила роботу. Сьогодні з ініціативи підприємця і громадського діяча Олени Герасимчук та за підтримки обласного керівництва цей орган відроджено. Для мене важливо, щоб наше сьогоднішнє совещання и последующие совещания, встречи, которые будут в постоянном режиме, я надеюсь, чтобы это не выглядело формально, на бумаге. Для меня важен вот лифт между государственным служащим и предпринимателем. Мы должны понимать проблемы, мы должны влиять, и мы должны быть вам поддержкой. До ради увійшли не просто підприємці, а керівники галузевих об'єднань. Якщо ми говоримо представник, скажімо так, Снігирьовки, говорить про те, що в нас є проблеми в будівній галузі, то звичайно, що ця проблема буде направлена до представника об'єднання для роботи з представником голови асоціації будівної галузі, ось Міша Бісєдін сидить. Якщо ми будемо говорити про проблеми, які маємо сьогодні в туристичній галузі, у нас є Квасняк Тетяна Олександрівна, яка очолює асоціацію підприємств, які працюють в галузі туристичного бізнесу. Якщо ми будемо говорити про проблеми на ринках, то ми будемо говорити, це в нас є Волоченко Алла, яка делегована представляти інтереси підприємців на ринках. І так по багатьох інших сферах малого і середнього бізнесу. Головою новообраної ради одноголосно обрали Олену Герасимчук. Федір Бондар, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Проект про відведення земельної ділянки для нового кладовища планують ухвалити в четвер на сесії міської ради. Територію оглянули представники місцевої влади. Проблемне питання із захороненням померлих для майже півмільйонного міста є актуальним протягом тривалого часу. Адже цвинтар біля села Мішково-Погорілово фактично закритий. Керівництво міста і області нещодавно внесено пропозицію про виділення землі в межах Миколаєва, де буде облаштовано новий цвинтар. Вадим Меріков і Юрій Гранатуров виїхали на місце, аби оглянути територію. Для этого необходим, конечно же, хороший рабочий проект, современный проект, который будет удобен для людей, которые смогут посещать кладбище. Проблема, еще раз повторяю, для полумиллионного города наболевшая, и ее необходимо решать уже в кратчайшие сроки. Я думаю, что в этом году мы будем и рекомендовать, и помогать городу для того, чтобы ввести в эксплуатацию новое кладбище. Місце для поховань розташовуватиметься в східній частині міста у напрямку Херсона. Після погодження проєктної документації та ухвалення на сесії міськради розпочнуться роботи з облаштування території. Здесь площадь более 50 гектарів. Це фактично рішення проблеми лет на 12-15. Плюс ко всему уже виділено 5 мільйонів гривень в городському бюджеті. Якщо треба буде, то так як у нас йде і по області, і по городу перевиповнення до 130 і більше процентів виповнення бюджету, у нас буде ще достатньо средств, щоб вже в цьому році зробити сучасне, благоустроєне кладбище. Ця проблема для міста не нова. Кілька років тому розглядалась можливість виділення іншої території, але ситуація змінилась. Вопрос стояв о Капустиной балке. Это 200, более 200 гектаров земли, которая находится на балансе у Министерства обороны и являлась полигоном соответствующим. Но учитывая, что доктрина военная изменилась, мы не сможем теперь согласовать эти вопросы у Министерства обороны. И вот мы приняли такое решение. Нове кладовище буде відповідати усім європейським стандартам. Налагоджена інфраструктура, облаштовано зелену зону і транспортну розв'язку. Тетяна Гуменна, Сергій Кравченко, ТНМ.
Всесвітній день медичної сестри. Сестри Милосердя відзначили 12 травня в усьому світі. В закладах охорони здоров'я області нині працюють більше 8 тисяч молодших спеціалістів з медичною освітою. Сьогодні вони отримали вітання з професійним святом. Сестринська справа – це професія, в яку приходять не за великими статками, а дійсно за покликом душі. І навіть сьогодні, у 21 столітті, коли на допомогу медикам приходить сучасне обладнання та медпрепарати, чи не найбільшою цінністю залишаються золоті сестринські руки. Ми несемо відповідальність за життя і здоров'я людей. От. Наверное, самое сложное – это ответственность и относиться к своей работе чесно, порядочно. Сьогодні медики на рівні з солдатами Збройних сил несуть службу на сході країни. Їх робота, і без того неспокійна, пройшла перевірку вогнем. Найскладніше, коли обстріл іде, припиняються на 10 хвилин, а вже є поранені, і ти маєш бігти під обстрілом. Ти розумієш, що хлопці потребують твоєї допомоги. Хотілося допомогти, щоб люди вернулись додому, до сімей, до батьків. Через декілька років сьогоднішні студенти коледжу прийдуть працювати у лікарні та поліклініки. Але дехто з них вирішив не чекати випуску. Ми займаємося волонтерською роботою з госпіталем воєнним, який знаходиться в ракетній рощі у городі Миколаєві. І так ми там проводили нашу роботу, там дуже велика і, мабуть, серйозна робота. Як ви розумієте, там учасники воєнних дій і не тільки воєнних дій, а просто з різних міст приїжджають. В актовому залі Миколаївського базового медичного коледжу найкращі та найбільш досвідчені працівники міських лікарень, районних поліклінік та сільських ФАПів. Всі ті, хто причетний до почесної сестринської справи – допомагати людям. Медикам дякували за терпіння, бажали наснаги та високих заробітків. Їм були вручені подяки та грамоти від Міністерства охорони здоров'я та облдержадміністрації. Медсестра – це ноги безногого. Медсестра – це очі сліпого. Медсестра – це уста немощного. К цьому додати нічого. Олександр Молодцов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація нашого випуску. Я з вами прощаюся до нових включень і зустрічей в ефірі. Всього найкращого і приємного вечора з телеканалу Миколаїв.